Дональд Трамп хоче збільшити ядерний потенціал Сполучених Штатів. В інтерв'ю американський президент заявив, що він збирається повернути США першість за арсеналом атомної зброї. Хоча і мрії про світ без ядерних бомб. Угоду з Росією про обмеження ядерного озброєння Трамп назвав однобокою на користь Москви. Трамп заявив, що його адміністрація буде укладати вигідніші для Вашингтона угоди. Крім того, американський президент не відкидає зустрічі з Кім Чен Іном. Лідером північної Кореї, яка теж може мати ядерну зброю, хоча голова Білого Дому зауважує, що після запуску Пхеньяном балістичних ракет для такої зустрічі вже може бути надто пізно.